Доброго ранку, любі діти! Я прочитаю вам вірш, а ви здогадайтеся, будь ласка, яку тему уроку будемо сьогодні вивчати. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки, там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечко гостить. Земля як дзига мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Правильно, сьогодні тема нашого уроку, яку форму має наша земля, чому буває день і ніч. Відгадайте загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Правильно, дітки, це земля. Як ви думаєте, яку форму має наша земля? Плоску чи кулясту? Наша планета має форму кулі. Ще її називають земна куля. Земля – особлива планета, тому що на ній є життя. Хоча ми цього не відчуваємо, але планета Земля постійно рухається. Вона обертається навколо уявної лінії, що нахилена. Ця лінія ніби проходить крізь усю земну кулю. Її називають віссю Землі. Вісь – уявна лінія, навколо якої обертається тіло. Під час обертання до Сонця повертається то один, то інший бік планети. Обернення до Сонця – частина земної кулі, освітлюється його промінням. Тут – день. На протилежному боці в цей час – ніч, бо його не освітлює сонце. Відгадайте загадку. До вечора помирає, зранку оживає. Правильно, дітки, молодці, це день. Наступна загадка. Темно стало на дворі, сяє місяць у горі. Спати треба, певна річ, бо прийшла на землю. Правильно, ніч. Час, за який земля робить повний оберт навколо своєї осі, називають добою. Доба триває 24 години. А зараз відпочинемо. Встаньте, дітки, на фізхвилиночку. Буратіно потягнувся. Раз нагнувся, два нагнувся, три нагнувся. Руки в сторони розвів, ключик, видно, не знайшов. Щоб ключик нам дістати, треба на носочки встати. Пограйте у гру. Чим відрізняється день від ночі? Дайте відповідь на запитання. Що відбувається в день, а що вночі? Співають птахи, вилітають сови і кажани. Літають яскраві метелики, закриваються квіти, складається листя, літають метелики, розпускаються квіти. Обертання Землі навколо своєї осі спричиняє зміну дня і ночі. День і ніч складають добу.
Дякую вам, діти, за роботу. Ви гарно працювали. Молодці!